З 1 жовтня поточного року субсидії та пільги на житлово-комунальні послуги виплачує пенсійний фонд. Розраховують та призначають їх органи соціального захисту. А вже з грудня пенсійний фонд не лише виплачуватиме, а й призначатиме пільги та субсидії. У вересні цього року Кабінетом міністрів було прийнято рішення про передачу функцій з призначення та виплати житлових субсидій та пільг на житлово-комунальні послуги до органів пенсійного фонду. Цей процес буде відбуватись поступово і передбачає, що протягом жовтня і листопада прийом документів на призначення житлових субсидій та пільг на житлово-комунальні послуги та призначення цих видів соціальні допомоги будуть здійснювати органи соціального захисту, а виплату після нарахування будуть здійснювати органи пенсійного фонду. Відтак, функції прийому документів і призначення виплат повністю переходять до органів пенсійного фонду. Одразу хочу заспокоїти населення, що не потрібно звертатися терміново до органів пенсійного фонду за призначенням, перепризначенням житлових субсидій і пільг. Всі громадяни, які одержували протягом попереднього опалювального періоду і були перепризначені автоматично на неопалювальний період, які пройшли верифікацію, надали всі необхідні дані, які передбачає положення про призначення житлових субсидій та пільг, будуть також автоматично перепризначені і на наступний опалювальний період 2022-2023 років. Проте деяким родинам таки доведеться звернутися до органів пенсійного фонду. З 1 грудня потрібно буде звертатись до органів пенсійного фонду сім'ям, в яких будуть відбуватись або зміни в складі зареєстрованих, або зміни в персональних даних, або буде придбання на суму, що перевищує 50 тисяч, або інші якісь причини. Про всі такі випадки необхідно буде повідомляти органи пенсійного фонду. Такі нововведення забезпечать право скористатися житловими субсидіями і пільгами внутрішньо переміщеним особам. Для того, щоб вони могли скористатися цими послугами в будь-якій точці України, і організовано такий механізм, що звертаються в пенсійний фонд, оскільки пенсійний фонд бачить всі види допомог, які одержують заявники і в будь-якій точці України, тому і перейшли ці функції до органів пенсійного фонду. Також цей механізм, перехід цих функцій дозволить пришвидшити і централізувати фінансування виплати пільг і субсидій. Ці грошові допомоги будуть приходити, як і раніше, або на особистий банківський рахунок, або через відділення «Укрпошти». Приховувати зміни та інформацію громадянам не радять, адже діє закон про верифікацію усіх призначених державних соціальних допомог. Рано чи пізно всі дані, які громадяни скривають, вони стають явними, і це призводить до повернення коштів, які держава виплатила вже якби виходить наперед. Тому з усіма змінами необхідно звертатись поки що до управління соціального захисту, а в майбутньому до органів пенсійного фонду і повідомляти. Всі зазначені зміни дозволять забезпечити вчасність та ефективність надання житлових субсидій, що особливо актуально в умовах опалювального сезону. Громадянам не потрібно переживати, що як це буде відбуватись, чи кудись потрібно звертатись. Якщо ви одержували субсидію протягом неопалювального періоду, то цей механізм переходу від органів соціального захисту до органів пенсійного фонду пересічний громадянин фактично і не відчує в цьому опалювальному періоді. Все буде здійснено автоматично.